Дивуючи силу кольорів, ми можемо і не помічати, аж поки не настане день, коли нам, дівчатам, потрібно обрати сукню до свята. І кольору у цій справі потрібно приділити не останню роль. Адже саме колір може як притягнути, так і відштовхнути. Може заспокоїти, а може і збуджувати. Саме таким збуджуючим є червоний колір. Яскрава, блискуча сукня у стилі диско зробить з вас зірку новорічної вечірки. У такій сукні ви не залишитесь непомітною. Якщо ж вам до смаку синій колір, то синє мережево на бежевій основі інтригує та складає враження таємничості. Контрастний до синього жовтий колір, хоч і є його протилежністю, однак це не означає, що він не підходить до вечірнього свята. Довга у підлогу сукня кольору радості і відкритості надасть вам можливість сяяти, наче сонце, та бути у центрі уваги. Якщо ж ви оберете для себе сукню рожевого кольору з м'якого жіночого шифону, то вас будуть сприймати як романтичну та чуттєву особу. Сукня такого кольору найкраще підійде молодим жінкам та дівчатам. Бузковий колір вважають королівським або ж загадковим. Водночас він може бути дуже ніжним та чарівним. Правильно підібрані аксесуари до вечірньої довгої сукні фіолетового кольору, і ви найчарівніша на новорічному балу. Сірий колір – це класика, однак варто обирати не чисто сірий, а з відтінками. Наприклад, сукня сірого кольору з блакитним відтінком чудово гармоніює з рожевими квітами, які хоч і забирають на себе увагу та надають витонченості та романтизму всьому образу. Сукня нейтрального кольору беж може собі дозволити велику кількість прикрас сяючих каменів різного розміру. Обравши саме таку сукню, ви отримуєте вишуканість, розкіш та витонченість в одному вбранні. І знову вечірній синій. Темно-синя сукня – це 100% вечірній варіант. А у поєднанні з м'якими тканинами цей колір просто створений для того, щоб підкорювати в неясному мерехтінні вогні. Персиковий колір у людській свідомості завжди асоціюється зі свіжістю, молодістю та здоров'ям. Сукня такого кольору із ніжного шифона, доповнена аристократичним мережевим, зробить вас зіркою новорічного свята. Таким чином, трохи знань про кольори та уваги до створення свого новорічного образу дозволять будь-якій жінці сяяти всю ніч.